Навіть якщо ви не можете забрати мене додому, ви можете допомогти мені. Слоган благодійної акції «Дай на лапку», що відбулася 25 червня неподалік Палацу культури «Нафтохімік» біля кав'ярні «Тірамісу». На захід запросили чотирилапих вихованців комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». Сьогодні ми були з нашими підопічними, приглашені на прекрасну благотворительну акцію «Дай на лапку». Вони можуть бути самими-самими вірними друзями, самими прекрасними, красивими собаками. От, як вони виглядають, коли за ними ухажують, коли вони любимі. Ми дуже хочемо, щоб после этого праздника хотя бы на одну, на две, на три собаки бездомные в нашем городе стало меньше. Любой собаке нужен дом. На улице им жить тяжело. Веселий забіг, розважальні змагання, приємні подарунки – все це чекало на гостей заходу. В ігровій формі дітей навчали, що треба піклуватися та допомагати братам нашим меншим. Організаторка цієї акції Альона Коваленко з дитинства мріяла допомагати тваринам і вже довгий час приносить до спецсервісу все необхідне, аби чотирилапі відчували себе добре. Цель мероприятия – собрать побольше денег, средств Кременчугскому спецсервису. Будет закупка лекарств, будет закупка всех нужд. Віталіна також волонтер та допомагає безхатнім тваринам. Про благодійну акцію дівчина дізналася завдяки інтернету. Важно это сделать, чтобы люди узнавали больше об этом, потому что очень много бездомных животных на улице. Возможно, это как-то привьет больше любви людям к животным. Мы на это надеемся. Лариса прийшла на захід зі своїм улюбленцем. Жінка вважає, що такі акції треба проводити регулярно, бо тварини потребують нашої допомоги. Прийшли підтримати цю акцію. У Фейсбуці було виставлено, що приглашення, щоб приходили, і це. От вирішили прийти. Привезти своего питомца и посмотреть на других. В разных концах города нужно такие акции делать, чтобы все приходили, и дети, и взрослые, и животные, и собирали какие-то денежки, хотя бы немножко поддержать наших животных и людей, которые этим занимаются, тратят свое время. Валерій побачив оголошення в інтернеті і вирішив долучитися до акції та підтримати безхатніх тварин. Мероприятие таке дуже важливе, тому що, щоб люди були добрі по отношению к другим людям, по отношению к животным тоже. Під час акції пожертви збирали у благодійну скриньку. Зібрані кошти планують витратити на переноски та медикаменти. У той же час найкращим подарунком для хвостатого безхатька буде стати членом вашої родини. Тож піклуйтеся про чотирилапих братів і зробіть світ трохи краще та добріше. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.